Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Військовослужбовці 44-ї артилерійської бригади беруть участь у військово-тактичних навчаннях з британською системою «Орбітал». Навчання відбуваються поблизу села Біла Тернопільського району. Проводять їх інструктори з Рівного, які отримали сертифікати і пройшли підготовку у британських інструкторів, розповів пресофіцер 44-ї бригади Юрій Кульпа. За його словами, під час цих змагань військові відпрацьовують навики стрільби, тактичну та вогневу підготовку. Як це відбувається, дивіться далі у сюжеті. Це перша локація, на якій військовослужбовці відпрацьовуватимуть тактику вогневої підготовки. Вони стрілятимуть по мішенях із 4 позицій. Інструктує військовослужбовців Ігор Ющук, сержант-інструктор Рівненського навчального батальйону. Розповідає, стріляти будуть з позиції лежачи, сидячи, з коліна і стоячи. Щоб ви самі побачили, як у вас змінюється кучність при стрільбі з різних положень. Зрозуміли? Після кожного положення ви будете ходити до мішені і дивитися, як у вас змінюється кучність. По своїх напрямках вогонь! З позиції стоячи стріляє військовослужбовець Станіслав Кравець. Після спроби підходить до мішені, дивиться на результат. Раніше я міг стріляти, все було в розброс, то тепер, дивлячись на свої результати, можу сказати, що результати набагато кращі і я можу їх всіх побачити. Тільки практика і обов'язково перевірка результатів, тому що без перевірки результатів ми не будемо бачити просто, як ми стріляємо. На цій локації військовослужбовці відпрацьовують зачистку приміщення. Це заняття надає витривалість в першу чергу, тому що ви самі бачите, що треба є дуже короткі терміни часу, побігати по сходах, забігти в кожну кімнату. Далі військовослужбовці відпрацьовують зачистку коридорів. Саме поширені у нас є 3 види коридорів, і ми з особовим складом відпрацьовуємо, як правильно, безпечно, з мінімальними втратами, підкреслюю. Зачищаються коридори. Самий простий, примітивний у нас Г-образний, після цього йде Т-образний і перехрестя. Навчання за британською системою «Орбітал» проводять 20 інструкторів з Рівненського навчального батальйону, каже Вадим Драчук. При старій системі виконання бойового наказу передбачало перед собою виконання його за будь-яку ціну, не дивлячись на втрати і все решта. По системі НАТО виконуєш бойове завдання таким чином, щоб зберегти особовий склад. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року в місті Яворів. Спочатку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артилерійської бригади, яку розформували у 2013 році, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Тернопільська «Нива» готується до початку третього кола змагань у другій лізі, які розпочнуться наприкінці березня. Про це повідомив директор клубу Андрій Тихий. За його словами, у перші дні зборів гравці проходять медичний огляд. Перший тиждень тренуватимуться раз в день, розповів головний тренер «Ниви» Василь Малик. Перший етап у нас зараз втягуючий етап. Ми хочемо підвести всіх під загальний стан. Тому робота не складна, більше працюємо. У нас сьогодні був перемінний біг по схемі і хлопці виконали бігову роботу, нічого надзвичайного, в плані підготовки. Працюємо над об'ємом, який нам потім дасть змогу вже працювати над, включати неспецифічну роботу. У команди з'явився новий співвласник Богдан Федорків. Він був президентом футбольного клубу «Агронива» бронзового призера чемпіонату Тернопільської області з футболу, розповів Андрій Тихий. За його словами, у зимове міжсезоння команда проведе 4 етапи підготовки. Ще планують провести близько 15 товариських матчів, розповів Андрій Тихий. Перед тренуванням був представлений один з нових тепер співвласників клубу Богдан Федорків. От людина підставила там плече допомоги, от завдяки, в принципі, його підтримці і керівництву нашого клубу вдалося все-таки вирішити ті певні питання, які були.
Команда продовжить, звичайно, участь в чемпіонаті другої ліги і будемо намагатися все-таки виконати ту задачу, яка була поставлена перед початком сезону виходу до першої ліги. На відпочинок, який тривав 2 місяці, футболісти Ниви пішли лідерами турнірної таблиці. Друге місце у Житомирського Полісся, третє у Рівненського Вереса. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.